запропонували дітям обрати челендж для своїх татусів взамін на щеплення. Вони галювати сирими яйцями. Ого, от це поворот. Їсти торт без допомоги рук. Крутити обруч одну хвилину. З'їсти смажену комаху. Приготувати гігантський свій. Зробити татування маркером. Мирослав, що ти мені вибрав? Гідота. Поділися з тобою, Мирослав. Окнем його в соус. Який хлопачок. А тепер, дивися, тепер з'їмо. Муха. Ну, напевно, це гедзик. Я буду. Так, їж, я тобі замовив. Чого не зробиш для здоров'я дітей? Зробити татуювання маркером легко.